Війна змінила наше життя. Звички, уподобання, сприйняття буденності. З початком вторгнення всюди позачинялися магазини, ринки, перукарні, навіть аптеки. Але в кожному місті неодмінно працювала якась маленька кав'ярня. Як зв'язок між нормальним життям і виживанням. Київ би я порівняла з флет-вайтом, тому що там подвійна порція кави і молоко. А я люблю і те, і те. Коли я сюди їздила тільки на зйомки, він мені був такий якийсь різкий після Дніпра, багатолюдяний. А зараз його багато в моєму житті, тому що я сюди приїхала. І він для мене став насиченим, от як флет-вайт. І все одно м'яким, тому що я тут вдома. Мене звуть Надія Хільська, я актриса. Але зараз, під час війни, я поставила свою акторську професію на паузу і працюю баристою. Добрий ранок, дівчата! Я знімалась у серіалах «Виклик», «Швидка», «Щастя за рецептом», «Любов на реабілітації». Ой, та їх більше 10 точно. Робота баристи для мене як нова роль, новий виклик. Цікаво і хочеться, щоб все вийшло якомога краще. Щоб моя кава була найсмачніша. І щоб за нею була черга. Довго-довго на вулицю туди. Смачного. Я Михайло Присяжнюк, адвокат. А з 24 лютого я, як і переважна більшість українців, та, напевно, і переважна більшість світу, є волонтером на цій клятій війні. – 24 лютого вночі, коли пролунали перші вибухи, ми з вікна бачили, як це відбувається. Ну, хоч я і чоловік, і все ж таки я не вважаю себе боягузом, але при цьому, коли ти розумієш, що в тебе маленькі дітки і дружина поряд, і почалася війна, і ти не відвіз їх нікуди, тебе починає колихати, і ти тремтиш. Тим більше, коли ти з вікна свого будинку бачиш вибухи. Дружина підійшла до мене, так присіла на коліна, взяла мене за руки і сказала, що не хвилюйся, ми впораємося. Вона в мене ще той боєць. А дружина з дітьми залишилася зі мною. Я на гуманітарному фронті воюю. Їжджу по країні з 25 лютого за кермом. Об'їхав всю Україну вже я не знаю скільки разів. Доставляю вантажі, розвожу їжу, забираю людей на лікування до Києва, до Львова, із найгарячіших точок України. Слава Україні! Героям слава! 24-го я вышел на смену, то есть я не просто владелец заведения, а действующий бариста за баром. Я вышел на смену, у меня девчонки-кондитеры пишут, что делать. Я говорю, мы работаем в стандартном графике, ничего не поменялось. Потому что, как мне показалось, у людей должно быть место, куда они могут прийти. В этот день у нас было больше всего гостей. Пришли все, просто все. Да, кто-то за сэндвичами, Кто-то просто поговорить. да, кто-то просто поговорить. Ну, потому что, наверное, ему некуда было идти. Я Варвара Логвин, київська художниця. Війна застала мене в Києві. З сином я тоді була. Зараз він поїхав до Нідерландів.
бо моя особиста позиція як мами, я не хочу, щоб моя дитина бачила війну. Я на 3-й день війни поїхала з Києва, бо прокинулась від вибуху у будинку на проспекті Лобановського. І зрозуміла, що я не можу знаходитись в таких умовах. Я з тих людей, які біжуть, коли дуже-дуже моторошно і страшно. Мій чоловік теж актор, ви його точно знаєте за ролями у «Кріпосній» та «Виклику». А Боже, ми навіть не розуміли, якими щасливими ми були до 24 лютого. Ми вирішили, що ми залишимось у Києві, а потім мій чоловік пішов до лав ЗСУ. І ми залишились з донькою, з собакою та кішкою в 4. Льоша був на передовій, і він отримав поранення. І він лежав в Одесі в госпіталі. І якби не робота, я б взагалі, напевно, зійшла з розуму в той час. Будь ласка, смачно. Я решил, что все, кто приходят, все получают бесплатно. Вот все, что есть, кофе, еда, все, что осталось там, да, все получают просто потому, что они пришли. Ну, то есть, если это место задумывалось как убежище, оно должно так работать. Во время войны кофе. Это, кроме прочего, возможность вернуться в реальность. Не так, в прошлое. К чему-то обычному, обыденному, Потому к что, тому, да. что ты любишь, к тому, к чему ты привык. То есть это то, к чему ты можешь прикоснуться и такой живой. На початку березня Ванька, мій старший син, дуже попросив поїхати зі мною. А ми годували нацгвардійців, в тому числі. І ми приїжджаємо, це був вже пізній вечір, і якраз повітряна тривога, ось в цей момент. А коли повітряна тривога, ніхто до нас не може вийти, адже наказ всім сховатися в бомбосховища, там маскування світла, все вимикається. І ми сидимо, вимкнено світло, і просто перед нами ПВО збиває ракету. Нашу машину колихнуло, сяйво на небі. І я повертаюся, мене всього телепає, і я повертаюся на свою дитину, а він ось так, він тримався, і от ось так. І його голови не видно, тільки руки видно, як він тримає. І я кажу, ми їдемо додому. А він так визирає звідти і каже, тато, нам треба погодувати нацгвардійців. І ми з ним разом, я подаю, а він відносить. Багато коробок з їжею. Пройшло десь днів 10, він знов зі мною поїхав. Пацани до нас вийшли, і кожен з них, от хто був, кожен з себе зняв шеврон, хтось герб, хтось там надпис, хтось Національна гвардія України. І кожен дав йому шеврони. Він просто ручки так поставив, і в нього була горка з цих шевронів. Якщо порівняти Київ з кавою, то це, напевно, подвійне еспресо. Тому що зараз в ньому дуже потужний ритм, дуже напружене життя. Коли повернулась в Київ, я зрозуміла, що мені конче треба щось робити. В мене був такий прям поштовх, що я розуміла, що я хочу якось допомагати, але в тому, в чому я є сильною. І що в мене краще виходить. І, в принципі, тоді прийшла ідея, що мій фронт культурний, творчий, і це саме те, що я можу робити для України. Зараз на Майдані я реалізую проєкт їжаковий, як я його називаю. Це моя особиста ініціатива як киянки. Я розписую деталізованим петриківським розписом протитанкового їжака. Це я роблю кошачкою. Це така суто петриківська кисточка з шерсті кота. Вона не продається, вона робиться вручну. І за рахунок того,
що в неї дуже тоненький кінчик, можна робити дуже-дуже дрібні деталі. І, в принципі, на фото та відео здалеку не видно, наскільки деталізований цей розпис, але якщо ви приїдете на Майдан, то обов'язково зможете роздивитись, наскільки це дрібна, така деталізована робота. Бо я його вже розписую сьогодні вже як 2 тижні. Що мене дуже мотивує і стимулює продовжувати все те, що я роблю, це Київ. От не брешу. Господь підтверджує, не брешу. Київ. Це неправильно казати, що в Києві не було війни. Війна була. В березні була війна. І в квітні була війна. Це було страшне те, що відбувалося, адже ДРГшників більш за все було в Києві. А при цьому Київ, він настільки гарний, і от ці квіти, які ми бачимо зараз, ці клумби, да, от хтось може сказати, що в країні війна, люди гинуть, а ви тут квіточки висаджуєте. А це мотивація певна, що життя все одно продовжується, що ми все можемо вирівняти, ми все можемо відбудувати. Якщо ми живі, ми все одно зможемо відновитися. Я Сокач Наташа Миколаївна, працюю провідним майстром зеленого господарства. Особливість моєї роботи – це робити місто красивим, тому що ми вирощуємо квіти, які дарують людям настрій, позитив. Коли почалася війна, ми розуміли, що далі людям потрібно жити. І ми не можемо просто так все опустити руки і залишити все. Навіть не було такої думки. Було важко, тому що багато хто виїхав. Нас залишилося дуже мало. Але залишилися ті, які не боялися нічого і нікого. Ми не опускали руки, ми ходили на роботу, дивилися, знали, що воно буде потрібно нам, потрібно Києву. Коли навіть вийшли там перший день на якийсь квітничок і ходять 10 людей і кажуть дякуємо, що ви хоч якось нам піднімаєте настрій, і ми можемо прийти в якийсь куточок цього парку і полюбуватися на красу, і десь трошечки відволіктися від цього всього, то хочеться ще більше зробити, ще краще хочеться зробити. Мы решили, что 23-го мы распишемся, 23 марта. Да хоть война. Говорю, у нас 23 числа будет свадьба. Ну, так и было. Да. У нас волонтеры могут все. За один день в войну ничего не работает, находится платье. Наши обручальные кольца выливались за день до нашей свадьбы. Но кто тебя будет расписывать? Как оказалось, у нас есть знакомые среди гостей кофейни, капитан полиции. По законам военного времени определенные звания, должности могут это делать. И вот 23-го мы смогли вот так расписаться. Владою, наданою мені, оголошую вас чоловіком та дружиною. Это было прям арка. Человек с 50 гостей. Каравай. Цветы, я не знаю, где они достали. Каждый из дома принес, тогда же алкоголя тоже нигде не было, каждый из дома принес какое-то шампанское, что у кого было. Как в сказке, то есть много маленьких фей, гномиков взяли, постарались, и у нас фуршет, полноценный праздник, тамада. До сих пор не знаю, как благодарить этих девочек и мальчиков, которые все это для нас организовали. Они сделали какое-то волшебство. Все с новыми эмоциями, с новыми силами, с новыми какими-то надеждами. То есть люди реально вздохнули по-новому. Они вот этот вот глоток свежего воздуха, и все, и погнали дальше.
Зараз мені дуже добре, тому що я жива, тому що Льоша зараз поруч зі мною, і тому що у нас зараз є ще 2 дні до його від'їзду знову туди. І я радію всьому, що зараз є. От реально всьому. Эта кофейня подарила и жен, и мужей, и друзей очень многим людям. Эта кофейня подарила Мне нам Ваню. друг друга. Да, мне эта кофейня подарила Ванечку, и я думаю, что через некоторое время эта кофейня подарит нам прекрасное продолжение там, наших карапузов, ну или хотя бы одного для начала, а там посмотрим, как пойдет. Да? Дуже люблю каву, мені подобається оцей аромат кави, мені смак кави подобається. На роботі, мабуть, тільки ранішня кава дає заряд енергії на цілий день. Якщо Київ порівнювати з кавою, то це має бути еспресо. Тому що він такий самий бадьорий і міцний. Україна жива, вона буде процвітати. І ми зараз шукаємо шлях до свого процвітання. І, власне, я відображую на своєму їжаку на Майдані це процвітання України, яке ми виборюємо, яке ми захищаємо. Для мене зараз кава – це такий символ, що у нас є кожен ранок, що цей ранок настав.